Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше в випуску. Неймовірний порятунок. На Свалявщині собака врятував свого господаря, якому стало зле під час прогулянки лісом. Коли він знепритомнів, маленький пес не залишив чоловіка. Весь час був біля господаря і гавкав. Деталі дивіться у сюжеті. Облили зеленкою. Сьогодні зранку двоє невідомих молодиків у медичних масках забігли у відділення Абанку та вилили зеленку у бік працівниці установи. Подробиці далі. Село Дерцен приєднується до Мукачівської ОТГ. Рішення про приєднання прийняли сьогодні на позачерговій сесії Мукачівської міської ради. Це шостий населений пункт, котрий приєднався до міста обласного значення. На Закарпатті вперше за 8 років діагностували дифтерію. Хворобу виявили у студента-іноземця 5-го курсу медичного факультету номер 2 Ужгородського національного університету. Підібраний 8 років тому зі смітника пес врятував життя своєму господарю. Під час тихого полювання чоловік втратив свідомість. Пес ні на крок не відходив від нього і голосно завиваючи кликав на допомогу. Цієї неділі 53-річний Ярослав пішов по гриби разом із своїми друзями. Проте вже у самому лісі вони розійшлись у різні сторони на кілька кілометрів один від одного. На вої собаки прийшов начальник Свалявського відділу ДСНС Антон Тарасов. У свій вихідний разом із дітьми також пішов по гриби у ліс поблизу села Дусино Свалявського району. Мабуть, що мене собака почула, що шорхіт, бо сухе впали листя, що хтось підходить, і в той момент вона подала сигнал. Вона була збоку і зразу ж лягла людині на грудну клітку. Якщо б не собака, я би його не почув, може, можливо, і не побачив. Той перебував у неприродній позі із викрученими кінцівками. Майже усі з родини Антона Тарасова – медики. Тож чоловік не розгубився і почав надавати першу медичну допомогу. Я його підняв за передпліччя, зігнувши коліно, обернув і підправив голову під локоть. Після чого я відразу вже зателефонував на екстрену медичну службу. До свого господаря у карету швидкої допомоги намагалась застрибнути і капітошка. Так звати собаку-рятівницю. Дружина постраждалого розповідає, 8 років тому підібрала маленького цуцика зі смітника. Зазвичай тиха, спокійна тварина завжди ходила з господарем у ліс. Проте такої відданості від неї не очікував ніхто. Я передзвонюсь, він каже, не дуже є гриби, ну, каже, зараз прийду. Ну та я, чекали ми його вдома. Якби не її наз'їли гавкіт, то б не почув рятувальник і не врятував би мого чоловіка. Я кажу, це ж заслуга її, що чоловік повернувся додому, в сім'ю, де його всі чекали. Аби ніхто не завдав шкоди, хазяїну капітошка навіть покусала рятувальника. Він обороняв свого і добре, намагався. Хазяїна. Ага, туди не так харчала на мене. 53-річного Ярослава було доправлено до Свалявської райлікарні. Медики діагностували гіпертонічний криз. Зараз чоловік перебуває вдома на амбулаторному лікуванні. Собака ж і досі ні на крок не відходить від свого господаря. Уже як він прийшов додому, ми привезли його, все нормально, вона вже бачить, що чоловік ходить по двору, і вона вже заспокоїлась. Катерина Палах, Іван Романець, Сіріус Ньюс. Облили зеленкою. Сьогодні зранку двоє невідомих молодиків у медичних масках забігли у відділення Абанку на вулиці Маргітича та вилили зеленку у бік працівниці установи. Не на камеру очевидці події кажуть, все сталося дуже швидко. Після своїх дій невідомі втекли. У банку від коментарів поки відмовляються, адже проводять власне розслідування. У поліції зазначають, наразі вирішується правова кваліфікація випадку, але попередньо мова йде про статтю 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Зараз особи цих чоловіків встановлюються, також з'ясовуються мотиви їхнього вчинку. Попередня правова кваліфікація даної події – це частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. Село Дерцен приєднується до Мукачівської ОТГ. Сьогодні на позачерговій сесії міської ради було прийнято рішення про добровільне приєднання громади села Дерцен до Мукачівської міської ОТГ. Це вже шостий населений пункт, котрий приєднався до міста обласного значення. Сільський голова Юлій Матей розповів, таке рішення громади села Дерцен очевидне, адже місцеві жителі завжди були пов'язані з містом. Додає, від приєднання, як і всі, очікують покращення ремонту доріг, державних установ, розвитку інфраструктури та села загалом. Депутати
підтримала рішення одноголосно. Що ми таке рішення приймаємо вперше, тому що попередні громади приєдналися до міста без висновку ОДА. І це добре, що перейде повністю згідно процедури. Також хочу вам ще анонсувати, що нам треба в четвер провести ще одну позачергову сесію на 5-10 хвилин, щоб прийняти кінцеве рішення по приєднанню Дерсенської сільської ради. Для чого це треба зробити? Ми відразу вже в четвер подамо документи на Кабінет міністрів, відповідно на Верховну Раду України. Закон минулої п'ятниці був прийнятий в першому читанні про державний бюджет. Відповідно, нам треба, щоб внесли зміни в закон про державний бюджет, також щоб Дерсено з 1 січня працювало об'єднаним бюджетом з Мукачівською об'єднаною територіальною громадою. На Закарпатті вперше за 8 років діагностували дифтерію. Хворобу виявили в Ужгороді у студента-іноземця 5-го курсу медичного факультету номер 2 Ужгородського національного університету. Як зазначають в департаменті охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації, хлопець звернувся до лікаря 11 жовтня. Скаржився на підвищення температури, біль у горлі та м'язах. 17 жовтня захворювання підтвердили за результатами дослідження в бактеріологічній лабораторії. Наразі він перебуває в обласній інфекційній лікарні. Стан хворого задовільний, патологічних змін немає. Наразі медики оглянули 70 студентів, які могли контактувати з хворим. У 44-х відібрали матеріал для аналізів. Останні випадки захворювання на дифтерію в Ужгороді були зафіксовані у 2009 та 2010 роках, на Закарпатті – у 2011. Єдиний спосіб захиститися від дифтерії і запобігти розвитку небезпечних ускладнень – вакцинація для дітей і ревакцинація для дорослих. За минулу добу на Донбасі 17 разів порушили режим припинення вогню. Втрат серед українських військових немає. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Бойовики здійснили 9 обстрілів позицій українських військових неподалік Пищевика, Талаківки, Водяного, Авдіївки, Верхньоторецького, Красногорівки, Широкіного та Мар'їнки. 8 разів противник обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу Оріхового, Золотого, Зайцевого та в районі Попасної. В авіакатастрофі на Полтавщині загинув екс-міністр агрополітики та продовольства Тарас Кутовий. Трагедія сталася вчора близько 16-ї години на в'їзді в село Тарасенкове Полтавської області. На присадибну ділянку одного з господарств упав та загорівся гвинтокрил «Робінсон-44». За даними рятувальників, вертоліт летів з Києва на Полтавщину. При огляді місця події жодних документів та інших речей, які б ідентифікували особу, не виявлено. Пізніше з'ясували, що загиблим є колишній міністр агрополітики Тарас Кутовий. Як зазначають правоохоронці, він сам пілотував літальний апарат. Тіло загиблого в катастрофі доставили в Лубне на судмедекспертизу. Поліції відкрили кримінальне провадження за статтею про порушення правил на транспорті. На місці інциденту працюють авіаексперти, які встановлюватимуть попередню причину катастрофи. У Лисичанську ввели надзвичайний стан через відсутність води. Місцева влада вже готує листи профільним структурам – президенту Володимиру Зеленському та очільнику Кабміну Олексію Гончаруку. Зазначається, що надзвичайну ситуацію в місті спровокувало повне обмеження електроенергії місцевому водоканалу через борги. Через заборгованість за спожиту електроенергію від електропостачання відключили 3 насосні станції, тому підприємство не може виконувати свої функції – водопостачання і водовідведення. Унаслідок проблем з водою чиновники внесли зміни у графік роботи шкіл та закладів культури, роботу об'єктів соціальної інфраструктури також можуть тимчасово зупинити. Внести зміни можуть і вжиму роботу лікарень, аж до скасування запланованих операцій. В Одесі африканець з ножем увірвався до відділу поліції, поводив себе неадекватно і вимагав, щоб його застрелили. Інцидент трапився вчора ввечері у Приморському відділі поліції. Африканець мав у руках ніж і кричав англійською мовою, що всіх поріже, і вимагав, щоб його застрелили. У підсумку поліцейські затримали чоловіка. На місце події викликали швидку допомогу, яка відвезла бешкетника до психлікарні. Від його дій ніхто не постраждав. Такими були новини 22 жовтня. Serious News – те, що відбуває насправді.